Вітаю вас, дітки! Зараз ми дізнаємося прогноз погоди за секунду. Варто лише глянути в телефон. А чи знаєте ви, як про дощ чи сніг дізнавалися ваші дідусі та бабусі? Раніше радіо було головним членом родини. Вранці всі збиралися на кухні і з маленької коробочки диктор урочистим голосом повідомляв: Увага! Передаємо прогноз погоди. Люди затихали, бо від цього залежало, чи брати парасольку, чи тепло вдягати дітей. Це був магічний момент зв'язку зі світом. Пограємо в дидактичну гру «Почуй прогноз». Уявімо, що ми вмикаємо старе радіо. Сьогодні в місті лютий вирішив позбиткуватися. Зранку мороз чіпає за щоки, а по обіді з дахів капають сльози. Будьте обережні. Чому лютий називають криводородом? Так, бо вдень тане, а вночі замерзає. Дорога стає кривою і слизькою. Які прикмети лютого ми знаємо, дітки? Лютий лютує та весну чує. У лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Виконаймо вправу метеорологи. Давайте складемо свій радіозвіт про сьогоднішню погоду за планом. Яке небо? Похмуре чи ясне? Чи є опади? Сніг, крупа чи дощ? Чи є вітер? Лютий часто приносить сильні завірюхи. Стрічка погоди – цікавий факт. У давнину люди помічали, що якщо в лютому іній на деревах, буде багато меду влітку. Порівняємо сніг на початку зими та зараз. Лютневий сніг часто важкий, вологий, бо повітря стає теплішим. Спробуйте зліпити уявну сніжку. Якщо вона розсипається, мороз міцний. Якщо ліпиться, весна вже близько. Сьогодні ми дізналися, що радіо було справжнім провідником у світ природи для людей минулого. А лютий – це останній місток між зимою та весною. Що люди робили, коли чули по радіо про хуртовину? Яка погода в лютому вам подобається найбільше? Дітки, ви великі молодці! До зустрічі!